А він що зробив? А він не передав, да? Я тобі передавала. Ой, вітаємо. З любов'ю. Стільки любви. Господь. Ого, це так Господь послав після Бхагаватам, да? Так, да, ніхто нічого не готував. Все в любві. Ти сюди тільки їсти. Начинаємо їздити, смотрите. Нічого себе. Круто. А де обліпіха? Обліпіхи вже нема, да? Чого нічого не достало? Оце тільки і все. Да, не, о, як скромно, нічого себе. Ти що, обідився на когось? Чи ти боїшся, що там обліпіху підклали? Не накачав, вона нормально. На качалку. Приятного апетиту, Бхакти. Так, подивимося, що... Що тут робиться після, о, після лекцій? Ого! Тут просто... А що тут? Я тут, короче... Та ти що? Це вообще просто. Вже, короче, вже все. Так само каже мені Роман. Короче, я вообще, я в шоке, даже вот глянь. Я вообще не знаю, что это такое. Я понял, вот даже нельзя задерживаться после лекции, когда готовит... Це просто вообще. Когда готовит мама Таня, тут надо... Це вообще, це якийсь просто фестиваль. Фестиваль просада. Мама Таня — это лучший повар. Деня, ты да? Кажи, я так само рію. Так само, я кіртани не знаю, я вже по просаду зрозумів, що це. Що треба приходити, так? Кіртани не знаю, але... Я б на завтрак разом два би прийшов. А то і три би прийшов. Ми на раз до лекції, потім... Це ж вже ждання, значить, за тобі вже з собою. Сережа вже з собою взяв. Я тут ще стільки устала. Он не ест сейчас так много, как раньше. Конечно, не ест, он глотает. Заглатывает. А что это ты добавляешь такое странное? Это еще вчерашнее. Я бачу, такого нема в меню. Это вчерашнее меню. Ага. Це ти всім преданим, це ти всім преданим будеш здавати, я так поняв. Ага. Понятно, це тільки для своїх, да, день? О, понеслась. Сейчас на работу, господи. Господи, господь. Заботиться только о тебе, Денис, как бы работа у тебя есть. А це на роботу, да, типа запас? Це на роботу, да, да. Ага. А для кого? Милость Кришны. А сейчас еще в тарелку еще снимать. Еще снимается, да? Для кого снимается? А, сейчас я... не знаю, сколько можно, это ж какие-то там... Вкусняшки, да? Что-то, я не знаю. Вот представьте, человек пришел на завтрак. Ага. Он мог же просто, ну вот... кинуть гречку, даже 100%. Специи, она разварилась бы, знаете, соль, сахар не надо, и все, и пойти. И облепиха. Не, облепиха — это сейчас лучшая специя. Хит Луцка, облепиха. Облепихи, я не знаю. Облепиховая масло. Есть облепиховый напиток, все можно с облепихи сделать. Халава с облепихи. Представляете, облепиховая халава. И полезно, и вкусно. Да, да, поэтому вайшнавы, если вы еще не знаете, в чем бренд Луцка Ягода, это облепиха. Приезжайте нам, попробуйте. Да. А йогурт з облепихой? О, диви, ще добавляю, ну. Хорошо, хорошо, хорошо. Це ж понятно. Дені, ти що? Та що, я просто з ума схожу. Деня війшов в раш. Що я не знаю? Я ж тебе таким не бачу веселим. Так, все, по бирику, да? Це ж на роботу треба. А свій скіл для своїх, да? Хто посмів? Да, реально, хто посмів, да? Сісти біля тебе. Це ж твій стол. Правда? Дві порції одразу є. Ну так? Да? Дві одразу, одна, друга. Це дві порції для тебе. Може гавінда? Данилку, вкусний просад? Може бути, так? Да?
А як думаєш, а Бліпіха би додавала якоїсь ізюминки чи ні? Напідкидала. Ярослав, ви собі наклали вже? Ну чого ж не наклали? Ви навіть собі накладіте хоча б в житті. А то сахара не їсте, як він давав. Я просто, у мене у Бліпіхи алергія. И главное, уже задержились, и этот Ярослав такой опять, облепиха, и так все. Говорит, как же денег просить? Я, ну как, говорит, ну давайте лучше уже облепиху есть и нормально. Ну да, хтось прожалобиться, побачить, что мы тоже все на облепісі. Что там, господи? Ну що, Денис, як? Дуже вкусно. Вкусна обліпіхова, обліпіхова чатня? Кава вличка. Вкусно, да, все? Да. Да. Ты две порции, да, получаешь? Бачиш, як полезно попаститись деколи. Всегда можна попаститься.